Як працює Магальський дитячий будинок-інтернат наразі та які кроки вже зробив новий виконуючий обов'язки директора? У закладі провели виїзне засідання комісії, створеної Чернівецькою обласною військовою адміністрацією. Детальніше про це – у сюжеті. Визначити, які умови проживання дітей та віднайти шляхи розв'язання проблем. У Магайському дитячому будинку-інтернаті відбулося виїзне засідання комісії для перевірки роботи закладу. До роботи комісії було долучено відповідні структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Це підрозділи з питань соціального захисту, з питань охорони здоров'я, служби в справах дітей, тобто по всі і освіти також. Також були долучені представники від власника, засновника обласної ради. Було долучено представників Державної продспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ювенальної поліції, а також органів прокуратури. Попереднє засідання комісії було 3 тижні тому. У кожного з підрозділів були свої зауваження. Наприклад, були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани розвитку. Тобто це не означає реабілітація, це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі підшити актуальне. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря, коли почали піднімати інформацію, не було інформації в справі. Були зауваження, які дійсно потрібно було дещо змінити, дещо усунути. Наприклад, потрібно було привести у відповідність контроль якості харчування до вимог ХАСПА. Це, по суті, нові вимоги. Нещодавно виконувачем обов'язки директора призначили Анатолія Тодоріка. За цей час він зробив перші кроки у покращенні умов життя дітей. Я вже трішки з допомогою громадської організації робили порядок на території облаштування. Також нас підтримали барбершопери, чернівці і спеціалісти, які також надали свою допомогу і підстригли діточок, оновлено, точніше, громадську раду при будинку, Магальському будинку дитячого інтернату, де також війшли різні громадські організації, і будемо працювати, щоб підвищити якість тих послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання. Наразі у Магальському дитячому будинку-інтернаті перебуває 53 дитини. З них 41 евакуйована з закладу у Дружківці, що на Донеччині. Піклуються про них близько 40 працівників, однак є і вакантні посади. Є вакансія соціального працівника, соціальна педагога, лікаря-психолога, є вакансії молодших медичних сестер, санітарок, це які особливо доглядають за дітьми. Також є вакансія на сьогоднішній день старшої медичної сестри. Тому в даному напрямку працюємо, щоб заповнити дані, скажімо, вакантні місця, і щоб всі виконували свою роботу і по максимуму дітям була надана та медична допомога, яка необхідна. Нагадаємо, у вересні навколо Магальського дитячого будинку-інтернату розгорівся скандал, пов'язаний з викладеним у соцмережах відео. На ньому були показані умови життя дітей та догляду за ними, що викликало палкі дискусії в інтернеті. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня. ТВА.